Наступного тижня на Закарпаття прийде похолодання. У більшості районах температура в день не підніматиметься вище 4 градусів тепла. Тому автомобілісти поспішають перевзути свої автівки з літньої гуми на зимову. Я хочу сказати вам, як пілот, що в небі головне – це крило і двигун, а на землі в машині – то головне ходова частина, і особливо колеса, тому що вас тримає з асфальтом – це колеса. Так що не економьте на колесах, переодягайте їх вчасно. Водії переконують, сезонна заміна гуми – це перш за все безпека дорожнього руху. Тож до цього питання слід підходити відповідально. Ми дивимося, якби казати, свої інтереси, свою безпечність. Я вважаю дуже правильним, якщо інколи наказують, штрафують за це. Я вважаю, що це вполне правильно, що вони так роблять. І вони доводять людей до того, щоб вони зрозуміли самі, що да, це треба робити. Власник шиномонтажної станції розповідає, при перших легких заморозках, не кажучи вже про значну мінусову температуру взимку, літня гума по своїй природі дубіє і через деякий час повністю втрачає пластичність, перетворюючись на склоподібну масу, в якої відсутнє тертя і щіпні властивості з дорожнім покриттям. Якщо вчасно не перевзути літні шини на зимові, в ожеледь машину буде заносити на поворотах. Колеса будуть пробуксовувати, погіршиться здатність гальмувати і моментально зросте ризик аварії на дорозі. Люди наші тягнуть до останнього, тягнуть резину, що от-от, щоб зекономити тот не міліметр резини, вони роблять велику помилку, тому що коли температура падає менше плюс 7, туди літня резина дубіє, стає твердою, безпека уменшається, тормозний путь збільшується в кілька разів. Ну і це, якесь безпека сім'ї, в родичі в машині, хто сидить в машині. І так же само цей, хто не поміняє вовремя резину, він же відповідає за тих, що спереду. Він може наробити біди і другим машинам по своїй же халатності. Якщо ж після всього почутого у вас не залишилося жодних сумнівів, що авто терміново потрібно перевзути, пан Владислав рекомендує, яку саме гуму варто обирати. При виборі резини треба приділяти увагу експлуатації, де експлуатується. Якщо хтось їздить багато по асфальту, то є такі два типи резини – європейська зима і скандинавська зима. То йому скандинавська, чуть розкажу, це є ліпучка. По асфальту вона, машина чуть-чуть плаває і дуже швидко старається, щоб б'є по карману. Якщо хтось їздить там більше в горах, лижи, любить туризм і гірний, де льот, сніг, то треба скандинавську. Якщо хтось любить швидко їздити по асфальту, треба європейську зиму. І вона йому просто буде на більше сезоні. Пан Владислав додає, аби придбати нову та якісну гуму для своєї автівки, не обов'язково багато витрачати. У світі з'явилися чудові аналоги дорогим виробникам. Зараз дуже приємно вражають китайські виробники, реально тягнуться за якістю. І так я дивлюся, що вже скоро, вже 14, 15, 16 радіус БУ резину, немає сенсу купляти, тому що китайці роблять такі інтересні ціни, низенькі, що доступні поміняти нове. А нове є нове, 20-го року резина то є нове. Корт новий, резина, якість. За словами фахівця, також варто пам'ятати, неважливо, на які шини ви зібралися переходити – зимові чи літні. Важливо міняти не одне або два, а відразу 4 колеса з однаковим покриттям і ступенем зносу. Це грає особливо важливу роль для гарної щіпки з дорогою при екстреному гальмуванні.